В ефірі першого ділового новини у студії Наталія Алієва. Вітаю вас. Поки на сході країни бої вщухли, військова прокуратура проводить перевірки. За останній час службовці здійснили кілька спецоперацій. Під час останньої на хабарі погорів чиновник одного з міст Донбасу. Він вимагав 10 тисяч гривень за позитивне рішення в конкурсі щодо оренди комунальної власності прифронтового міста Донецької області. При цьому суму винуватець вимагав ще з осені. Нині тривають слідчі дії, по закінченню яких підозрюваному озвучать обвинувачення. За інсайдерською інформацією першого ділового, затримали заступника керівника військово-цивільної адміністрації Турецька Сергія Вінника. Ми стежимо за ситуацією, подробиці в наступних випусках. У Кабміні анонсували наймасштабніший ремонт доріг за всю незалежність України. На автошляхи державного значення витратять близько 300 мільярдів гривень. Відтак, до 2022 року близько 50% доріг відремонтують, а ямковий ремонт буде виконуватися тільки аварійно і стане винятком. Детальніше про зміни – далі в сюжеті. Україну чекає наймасштабніший ремонт доріг за всю історію незалежності. За 5 років в країні відремонтують половину зруйнованих трас, що у цифрах – близько 20 тисяч кілометрів. Про таке заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. В цьому році будуть, я думаю, що найбільш масштабні будівельні роботи по дорогам, напевно, за всю історію незалежності. 4 тисячі кілометрів відремонтують у 2018-му, решту – у наступні роки. Адже у пріоритеті не кілометри, а якість доріг, кажуть Мінінфраструктури. Цей рік пройде під гаслом «Якість українських доріг», що не лише кількість, але буде якість першу чергу, бо нам надважливо, щоб дороги Гройсмана були в належному стані не лише під час експлуатації їхнього гарантійного ремонту, але на років 20-30 мінімум. Крім ремонтів, чиновники займуться будівництвом. Планують спорудити тисячі нових автотрас, зокрема за маршрутним принципом, що допоможе інтегрувати Україну в міжнародну автодорожню мережу та підняти рівень безпеки руху в країні. За 5 років з'єднати всі обласні центри країни. Тобто ми економно, прозоро та розумно фокусуємося на основних міжнародних та національних коридорах, акумулюємо кошти саме на реалізацію цих проєктів. Однак цього разу урядовці пообіцяли – контролюватимуть кожен крок робітників та вимагатимуть гарантій. За неякісне дорожнє покриття виконавців каратимуть. Вони зобов'язані будуть повторно провести ремонтні роботи, однак з власного гаманця. Ніхто не залишить це поза увагою. І всі ті, хто зробив халтуру, за свій власний рахунок будуть виправляти цю роботу. І також ми ввели абсолютно нову норму, п'ятирічну і десятирічну гарантію відповідно до тих робіт, які будуть проведені. Це означає, що в угодах вже з'являються гарантійні зобов'язання, які підрядники мають виконувати. Очікується, що реалізація програми дозволить покращити стан 6 тисяч кілометрів доріг за основними маршрутами і побудувати, реконструювати ще понад 700 кілометрів доріг за рахунок міжнародних організацій та концесій. Україна відправила до Конго 88 військовослужбовців. Йдеться про планову ротацію в рамках несення служби у миротворчому контингенті під егідою ООН. Це вже 8-ма ротація, яка триватиме півроку. У складі миротворчого загону – вертолітники, інженери авіаційної служби, медики та кухарі. Головні завдання – авіаційний супровід та повітряна розвідка. Перед поїздкою військовослужбовці ретельно готувалися. За їх плечима – досвід бойових дій на Донбасі. Завдання вертольотного загону – то основна задача – це перевозка особового складу, перевозка вантажів. Місцевість дуже складна, дорог немає, в залежності від погоди автотранспорт може не добратися нікуди. Також є вертольоти в складі загону, вертольоти Мі-24, які можуть виконувати і вогневі задачі, і задачі по патрулюванню. Франція допоможе Києву розширити територію столиці. Відповідну угоду підписав мер Віталій Кличко з представниками метрополії Великого Парижу. Співпраця з питань агломерації передбачає сприяння розвитку території, культурний діалог і залучення інвестицій.
Влада Києва підкреслила, під час візиту делегації з Парижа обговорять також питання децентралізації, розвитку місцевого самоврядування та створення і розвитку агломерацій. Аеропорт Бориспіль домовився з лоукостером Ryanair. Про таке заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, угоду сторони можуть підписати до кінця тижня. Після того компанія визначиться із графіком польотів та тарифом. Зазначу, про вихід Ryanair на ринок України йшлося і раніше, ще влітку 2016 року. Це анонсував міністр інфраструктури Володимир Омелян. Однак тоді київський аеропорт не виконав умови ірландців і став на сторону авіакомпанії з високими цінами. Відтак, аби уникнути протиріч цього разу, глава уряду доручив Мінінфраструктури проконтролювати тариф. За змаганнями паралімпійської збірної України стежив весь світ. Трансляції були доступні і українцям завдяки компанії «Воля», яка залишається незмінним генеральним спонсором спортсменів вже цілих 10 років. Подробиці далі в сюжеті. Абоненти компанії «Воля» вже давно мають можливість спостерігати за спортивними подіями на провідних профільних каналах України та світу, як то Extreme Sport Channel, Fast and Fun Bucks, Євроспорт 1, Євроспорт 2 в HD якості, вітчизняний X-Sport тощо. Можливо, саме таке широке висвітлення спортивних подій, серед іншого, допомогло паралімпійській збірній, генеральним спонсором якої впродовж 10 років і є компанія «Воля», в черговий раз вразити планету своїми спортивними успіхами. Напередодні вони повернулися в Україну. Значимість досягнень паралімпійців зайвий раз підкреслила присутність на зустрічі найвищих посадовців держави. Ви довели, що ваша сила духу, ваша незламність, ваше стремління до перемоги і відчуття відповідальності перед країною доведуть кожну ваше зусилля до справжньої перемоги. Відзначили паралімпійців і державними преміями. Переможці отримали 125 тисяч доларів, срібні медалісти – 80 тисяч доларів, а ті, хто виборов бронзу – 55 тисяч доларів. Гроші, за словами міністра молоді та спорту Сергія Жданова, вже на рахунках спортсменів. Хотів би сказати ще слова вдячності тренерам. Ви готували, ви вірили, ви тренувалися. Особливе слова подяки гайдам. Ті, хто вели, ті, хто є поряд, ті, хто є опікою їх. Перемоги б не було, якби не підтримка уряду, зазначив президент Паралімпійського комітету Валерій Сушкевич. За його словами, останніми роками фінансова підтримка спортсменів значно зросла. Хочу вам сказати, жоден спортсмен, який виходив на трасу, не боровся за третє, четверте, п'яте, попадання в десятку. Всі боролися за перемогу. Всі. Абсолютно до єдиного боролися за перемогу. Компанія «Воля» також є партнером Дефлімпійської збірної України. Тож незабаром абоненти провайдера слідкуватимуть ще й за їх перемогами. Компанія регулярно розширює пакети спортивними каналами. На Великдень «Укрзалізниця» призначила додаткові поїзди. Вже зараз додано 4 потяги напрямком Київ-Львів, Київ-Ковель та Харків-Костянтинівка, повідомили в прес-службі держпідприємства. Квитки на поїзди залізничним транспортом можна придбати і в касах, і онлайн. Незабаром планують запустити ще кілька додаткових потягів. Це всі новини. Лишайтеся з першим діловим. Будьте першими.